Перший етап писанки у нас вже зроблений. Зараз ми деякі частинки замалювали знову воском і продовжуємо фарбувати в червоний колір. Ось він у нас вже буде темненький. Дослухаючись порад майстрів, студентка з Індії розмальовує першу в своєму житті писанку. На майстер-клас одягла національне убрання. Каже, писанкарство – справа копітка, але цікава. Я ніколи такого не робила. Ми малюємо на папері, ми ніколи не малювали на яйцях. Я привезу писанку своїй мамі, коли поїду до Індії, і покажу їй, що робила сьогодні. Вона не їсть яйця. Ми чисті вегетаріанці, тому ніколи такого не робили. Марокканець Редуан Елмажуді за 2 роки вивчив українську мову. Тепер знайомиться з традиціями. Перший раз чую це. Викладач говорила про це, і мені цікаво знати, що тут робимо. Мені дуже цікаво знати українська культура. Це ми вивчили у історії України, перший семестр. Під наставництвом українських майстрів іноземні студенти опанували воскову техніку розпису. Розмальовували яйця за допомогою писачка та гарячого бджолиного воску. Кольори та візерунки обирали на свій смак. Коли той чи інший писанкар сідає писати писанку, він забуває про все погане, тільки з добрими думками, з добрими помислами починає писати писанку. Символи теж бажано викладати на писанках, тому що ми стараємося дотримуватися традицій нашого краю, символіки. І, як кажуть, кожен завиточок, кожна крапелька, вона має свій певний символ. Болгарія, Єгипет, Пакистан та навіть Мальдіви. Щороку до майстер-класів з писанкарства долучаються представники з дедалі більшої кількості країн, розповідають організатори. Студенти, які пишуть писанки, розказують і показують відео в Інстаграмі, у всіх у Фейсбуці, показують, що вони творили це чудо разом. Їхні країни дізнаються про нас, про нашу традицію, насамперед про Україну. Майстер-класи з писанкарства для іноземних студентів влаштовують 10-й рік поспіль. Цього разу захід зібрав понад 30 охочих. В університеті кажуть, це своєрідний рекорд. Ольга Рега, Сергій Попович, Івано-Франківськ, 5-й канал.